Їхня зброя – барабани, гітари та голоси. Цими вихідними до Дніпра завітав легендарний гурт «Друга ріка». На одній зі станцій метро музиканти дали благодійний концерт за ініціативою «Безвіз, без війни». Своїми хітами вони збирали кошти на карету швидкої для тероборони. Скільки задонатили дніпряни за цей вечір та який він концерт у метро, розкажуть наші журналісти. Рухаємося до перемоги. І вона за нами в будь-якому випадку. Нас немає іншої країни, нас немає іншого Дніпра. Під шум дніпровської підземки лунають хіти легендарного гурту «Друга ріка». «Три хвилини», «Я п'ю з твоїх долонь», «Фурія» збирають шалені оплески та гроші для українських захисників. Вхід на концерт хоч і безкоштовний, та кожен у змозі задонатити будь-яку суму на потреби нашої армії. Такі концерти вони захочуть не тільки якось віддати свої гроші, але отримати щось взамін, як концерт, наприклад. Тому що я могла б заплатити за вхід, але я можу взамін задонатити. На меті втілити дві добрі справи. От зараз ми вибрали місію збирати на карети швидкої допомоги для 128-ї бригади ТРО Дніпропетровщини, які потребують цього, і нагадувати містянам, що насправді життя продовжується, і в безпечних місцях можна збирати концерти, слухати улюблені гурти, якось відволікатись від цього жаху. У метро зібралось чимало глядачів, ще більше по той бік екрану, адже концерт і онлайн. Не падали тоні, життя два краки у небо, і знову падаєш кудись. Донатили люди просто під час виступу за допомогою QR-коду з реквізитами. За один вечір планували зібрати 18 тисяч євро, та вдалося майже на 10 тисяч більше. І пожертви не закінчуються і до сьогодні. Завдяки всім тим, хто долучився до проведення благодійного концерту, ми зможемо отримати карети швидкої допомоги і посилити нашу медичну інфраструктуру у протистоянні з російськими окупантами. Разом до перемоги, ми обов'язково переможемо. Гурт «Друга ріка» з перших днів повномасштабної війни допомагає країні, даючи благодійні концерти вдома та в Європі. На них музиканти збирають кошти для підтримки військових та українців, які постраждали від російської агресії. Чесно кажучи, співати, грати дуже довго не хотілося від початку війни. Але ми коли зрозуміли, що ми можемо збирати кошти, бо вояки ми такі собі, ну Льоша, трошки краще стріляєш, ніж я. Але все одно є люди, які роблять це професійно, тому ми використовуємо свої інструменти, голоси, барабани, гітари і збираємо таким чином кошти для військових, для постраждалих від агресії Російської Федерації. У Дніпрі серія благодійних концертів тільки починається. Втілюватимуть їх організатори відомого фесту «Безвіз» спільно з фондом «Культурна столиця». Карета швидкої допомоги – лише перша мета івенту «Безвіз без війни». Дніпряни разом з відомими виконавцями реалізують ще чимало амбітних ідей задля нашої спільної перемоги. Лада Донець, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий».